Одним із найбільших свят у церковному році є праздник Різдва Пресвятої Богородиці. На його важливість вказує велична назва – Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Із святих переказів відомо – Богородиця народилася в місті Назарет. Батьки Йоаким та Анна були побожними та багатими. Третину своїх доходів жертвували на храм, ще одну віддавали бідним, а з третьої жили самі. Праведні Йоаким та Анна прожили у шлюбі до старості, проте не мали дітей. У ті часи це вважалось у євреїв божою карою. Одного разу, коли в черговий раз Йоаким приносив жертву в храмі Єрусалимському, священник навіть від нього жертви не прийняв, бо сказав, раз Господь тебе покарав бездітністю, то і я від тебе жертви не прийму. Йоаким вельми розчарувався і пішов туди, де випасалися його стада. І там молився, щоб Господь наділив їх дитиною. І Господь вислухав молитву. Завдяки посту та щирій молитві на старості літ в Йоакима та Анни народилася донька, яку за велінням ангела батьки назвали Марією. Ще до народження Діви Марії Йоаким та Анна дали обітницю присвятити своє дитя служінню Господу, навіть не здогадуючись, що саме Марія мала стати матір'ю Сина Божого. Феноменальністю свята Різдва Пресвятої Богородиці полягає у тому, що ми вшановуємо ту, котра народила Сина Божого. І ми, якби вшановуємо народження Пресвятої Богородиці, світло для світу, каже Христос, я є, але не було би світла для світу, якби не народилася Пресвята Богородиця. Народження Богородиці є особливим джерелом радості для християн. Це не лише кінець бездітності праведних Йоакима й Анни, це відповідь на наші молитви і початок спасіння світу. Для нас з вами є повчальним те, що Йоаким і Анна усе своє життя були бездітними, але ніколи не нарікали на Бога. Так само і ми в своєму житті, які б хрести, випробування нам не посилав Господь, ми їх повинні завжди зносити з великою надією на Боже милосердя, з роздумами про промисел і премудрість Божу.